і потрібна, тому що дітям потрібно навчатися в розширених класах, а не так, щоб вони були напічкані по 40 чоловік або по 36. Це дуже впливає на знання дитини. Завжди на часі. Діти на першому місці, тому я думаю, що все одно потрібно це робити. Це рано чи пізно мало статися, але, ну, так сказати, коли сталося, тоді сталося. Не ми вибирали такий час. Я думаю, Вінстон Черчилль, ну, це вже підтвердив разів мільйон, що війна – це не є, ну, як, приводом для того, щоб діти, наступне покоління, молоді всі люди отримували гарну якісну освіту, тим паче, що вона у місті Суми є. Я за те, щоб ніхто не пострадав. Отак, розумієте, щоб ніхто не пострадав, щоб у всіх була робота. Як-то кожен привикає до своєї школи, не знаю. Треба сподіватися, що це дасть більше плюсів, ніж мінусів. Треба повернутися в режим реального навчання, а для цього влада повинна дуже активно долучитися до забезпечення безпечних умов навчання. Реформи завжди на часі, тому що все старе уходить в прошлое, а нове завжди має бути краще, по ідеї. Ну, хоча з нашими законами, з нашими, не завжди нове краще.